Я вважаю, що заборона Телеграму є недоречною зараз в теперішніх умовах. Ну, бо зараз в Телеграмі проводяться багато зборів для Збройних сил України, і я там так само їх провожу. І це, як мінімум, там частина донатів піде просто не в Збройні сили України. Там дуже багато є неврегульованих каналів, і про те, що дуже важко деяким людям перевірити інформацію на правдивість. Просто можна дуже багато чогось неправдивого дізнаватися, і в цьому випадку, так, дійсно, я не знаю, як краще регулювати ці канали, як з цим бути. А до закриття ні, я вважаю, що це, ну, на мою думку, це, мабуть, буде не дуже гарний хід. Користуюсь Телеграмом, не читаю новини останнім часом, тільки користуюсь, як спілкуюся з друзями, знайомими і по робочі. Я вважаю, що це не дуже доречно, ну, тому це позбавляє нас права вибору. І якщо, ну, є вже дійсно там, що засновники, ну, росіяни, то хай пропонують щось альтернативне. Та ні, мабуть, не треба. Чому? Ну, хотілося б все одно чути новини. Якось розумітися на цьому житті зараз. Будемо шукати щось інше. У мене дочка в Германії, я раз подзвонив, та і все. Безплатно, і коли хочеш. Вайбер ще на це є. Ну, наш український народ з любого того вийде положення. Якщо це русня причетна к Телеграму і читає також наші новини, то це погано, я вважаю. А якщо не причетне русня, то я вважаю за потрібним, щоб телеграм-канал був. Треба захистити нашу інформацію, то я підтримую це. Але він для мене зручний, там можна файлами обмінюватися, не втрачаючи якість. Ще переваги пошуку теж мене приваблюють.